Я, Роман Михайлович, придбав хату у Ольги Віталівни, громадянки України ТД, хату з присадибною ділянкою, з городом за 13 тисяч гривнів, які передаю в присутності свідків. Зараз зважу вагу свого кулака. Ану. Ого! Ось тут ми бачимо. Бля! Ай, головой врізався. Кімната йде сюди. Блядь! Ай, блядь! Чому такі низенькі двері? Я вже собі уявляю, що ось там буде висіти гітара, ось там буде стояти мольберт, а ось там будуть лежати збочені жінки. Заходимо в гараж. Ось так він виглядає зсередини. Блядь! Але тут також маленькі двері. А зараз я вам продемонструю собаку-невидимку. Собака доволі. Ну і ще одне дуже цікаве тут, це город. Ходімо, я вам покажу. Чи подобається вам мохіто? Ай, мені так подобається мохіто! Ааа, мохіто! А там балочка. Ай, балочка, пчолки будуть літати так. Взяла би до мене, так назад. Зараз ми їдемо купляти хату в одне село дуже гарне. Яку хату, я вам покажу пізніше. Купляти хату їде Юрчик Швед, Ігор Оператор, Димасік Головий Гігант і Роман. Димон Андон. Юрчику, відкривай пиво, ми їдемо брати хату. Там шампанське було. Цілеспрямовано йдемо на запах меду. Шоста ранку вже вилами сонце не достане. Їдемо начебто в справах, але по дорозі насолоджуємося гарними українськими краєвидами. Степ та степ кругом. Це хата справа. Що, Юр? Це так. Ось цю хату ми купили, все. Подивіться, яку. Подивіться, яку ми беремо хату. За 150 тисяч гривень. За 150 тисяч гривень. Так, ціль уже зовсім близько. Маси немає. Скоро будемо стріляти. Воно, ліс. Да. До об'єкта залишилося 500 метрів. До об'єкта залишилося 450 метрів. До об'єкта залишилося 400 метрів. Ми майже біля об'єкта. Ось скоро-скоро нас вже будуть зустрічати зараз люди. Справа. Це право. Ай-не-не-не-не. А ти красавіця. Ай-не-не-не-не. А не нравиться. Вон де стоїть мотоцикл, а там ми будемо. А мотоцикл теж ставить? Мотоцикл ми купляємо разом з хатою. Я, Роман Михайлович, придбав хату у Ольги Віталівни, громадянки України ТД. Хату з присадибною ділянкою, з городом за 13 тисяч гривнів, які передаю в присутності свідків. Угу. Все, рахуйте. 50. То той щось на суд, короче. 5-0-2-10. 13. Це видно, да? Так. Ось таку гарну садибу. Як самі ви бачили, ми придбали всього-навсього за 13 тисяч гривнів. Зараз я вам проведу маленький екскурс території. Будинок, в принципі, непоганий. Я його покажу зсередини. А зараз я вам покажу, як виглядає все це ззовні. Ось каліточка. І зразу за каліточкою починаються у нас акацієві посадки.
Вони йдуть в одну сторону, йдуть в іншу сторону, і далі йдуть поля, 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 поля. Ззаді нас, ось там, з тієї сторони, метрів 500, знаходиться річка. Пізніше я також її покажу. Зараз йдемо всередину. Зсередини ця садибка виглядає ось приблизно ось так. Таке ось гарне вікно. Далі йде коридорчик в одну сторону. Купили ми її разом з вагами. Зараз зважу вагу свого кулака. Ану. Ого! Так, звідтіля я прийшов, йдемо далі. Еге, хлопці, доброго дня! То що там передають по прийомнику? Чуєш? А де ж тут розетка? Може тут? Так, йдемо далі. Ось тут ми бачимо. Блядь! Ай, головою врізався. І ще ось така гарна кімната. Кімната йде сюди. Блядь! Ай, блядь! Чому такі низенькі двері? Ааа! Ще одна кімната. Тут ось пічечка. Треба її підлатати. Пригинаємося. Ну і зараз пішли, я вам покажу центральну кімнату, як то кажуть, гостинну. Ось так вона виглядає. Я вже собі уявляю, що ось там буде висіти гітара, ось там буде стояти мольберт, а ось там будуть лежати збочені жінки. Чим цікаве заселення, це тим, що можна знайти кучу цікавих дрібниць. Ось парфюми якісь, якісь баночки, скляночки, щіточка. Ось така є гарна штучка, навіть ми її залишимо. Первачок, хе-хе, наша тема. І навіть є вона якась старовинна монетка. Не знаю, що за монетка, але потім я роздивлюсь, покажу. Здається, що Совдепія. Ага, Совдепія, Совєтський Союз. Ходімо на вулицю, там продовжимо екскурс територією. Ось якесь винце. Вже уксус. Піде для дезінфекції чого-небудь. Мюзик. Йдемо далі. А зараз я вам продемонструю собаку-невидимку. Арбайтен! Так, ось така гарна альтаночка. Навіть що можна тут поставити столик і собі підвечерювати трохи. Ось у нас іде льох. Паросійський погріб. Ось такий винний погрібок. Середини не покажу, бо зараз там світла немає. Але там досить таки непогано. Ідемо далі. Так, ось тут, я так розумію, що у людей була кабичка. І тут вона й буде кабичка. Зверху ми зробимо тент. Виходить, з тієї сторони в нас димохід, щоб не каптіло в очі. Так що буде все зергут. Так, йдемо далі. Конячка і го-го. Ось якась конячка і го-го. Треба покататися. Ось таке хозприміщення, яке можна елементарно обладнати під качку меда. Якщо прибрати звідсиля все лишнє. Є навіть грати, які ще до сих пір ніхто не вкрав. Є гарний графинчик, який продезінфікувати, і він піде в дію. Є навіть залишки посуду,
який ще не знаю куди, але десь він піде. Йдемо далі. Є ось така підсобочка, яку можна обладнати під якийсь склад, наприклад. Досить непогано. Шифер, дерево, полички. Мені все подобається. А вам? Далі ми бачимо ось такі хозприміщення. Також досить таки непогана територія. Зразу ми заходимо в гараж. Ось так він виглядає зсередини. Блять! Але тут також маленькі двері. Можна ставити тут авто, його ремонтувати. Багато різних тут цікавих речей, з якими ми розберемося пізніше. Ходімо далі, затримуватися не будемо, бо сонце піднімається вже. Ось тут у людей був сінник, який вони розібрали, але лишили нам шифер як забор, як паркан. І тут стане досить таки багатенько вуликів на цій території, як ми бачимо. Ось така територія. Ось були якісь тут кролі. Ну і ще одне дуже цікаве тут – це город. Ходімо, я вам покажу. Ось оце все, починаючи от звідусіль. І десь приблизно, аж там он стоїть такий дерев'яний стовбик. Оце все їхній город, який зараз засаджений соняшником, як і інші городи. А під пасіку це досить непогане рішення таке. Ось так. Ось десь метрів 400 будинок, ось я на нього показую пальцем. Он десь за ним там ще метрів з 200 і вже річка. Річка досить живописна, ну взагалі як і весь краєвид. Так що тут буде і робота, і задоволення. Можна половити рибку. Село було досить непогане раніше, але зараз воно, звісно, що прийшло в занепад. Ходімо далі. Рабство, звичайно ж, в нашій країні відмінили вже давно. Але ми ось бачимо, що якісь люди щось працюють, щось тут роблять. Як звати вас, хлопці? А, пане, це ж в косарка Димар. Мене зовуть Димасик. Димосик. Димасик. Мене зовуть раб Ігор. Раб Ігор. Йо, а то мій кореш Юрка також непоганий пасічник. Ну, в нього вуликів трішки поменше, чим у мене. В нього всього-навсього 150. У мене побільше буде. Але він багато п'є медовухи. Але медовуху він шмале досить непогано. Тому беремо його дуже рідко. Тому беремо його рідко, но мітко. Ще хочу показати вам непоганий досить виноградник. Ось він іде звідсіля і йде аж до городу. Якщо тут виноград поганий, ми його викорчуємо і посадимо гарні сорта винограду, які потім стануть гарним вином. Так, робітники мене погнали за граблями. Зараз я йду їх шукати. І мимоходом покажу вам басинку непогану. Там навіть ще є, здається мені, що вода. Головне, щоб не впала туди камера. Десь там є вода, я бачу. Вам не видно, але я бачу. Сьогодні ми зальємо сюди бочку води. Я думаю, що на сезон нам хватить. На садибі є ось такий доволі непоганий орнамент, який, я думаю, продовжити по всьому будинку. Так як я художник, і буде sehr gut. Як я вже казав, усе це діло ми купили за якихось 13 тисяч гривнів. Шара! Шара! Ну а ось, як я і обіцяв, я вам показую річку, яка знаходиться від того будинку, який я купив, десь приблизно метрів 500. 500, ну 600. Ось такі гарні живописні місця. І біля таких гарних живописних місць можна купити таку садибку всього-навсього за 13 тисяч гривень. Ось.
такі кручі, лози-верболози. З тієї сторони також те саме. Гарна течія, кажуть, що ловиться риба. Так що буде мед, буде відпочинок, буде рибалка. Все буде дуже добре. А вон в машині зачекалися мене мої рекрути. Що там? Їдемо? Куме. Так, це мерзо. Що там? Що там мерзо? Одне із цікавих занять – це ночовка. Перша ночовка на новому місці. Ой-я-я! Зеду! Що за ззаді запісня? Ззаді, так. Чи подобається вам мохіто? Ай, мені так подобається мохіто! Ааа, мохіто! Лимон, м'ята і цукор. Yo voy a cantar esta canción para mi gente con una pasión tan fuerte. І останній штрих ми додаємо в мохіто секретний інгредієнт. От той червоний дах, то той будинок, який ми купили. Зміщаємося трішки вправо. І бачимо, що городи хтось заобачливо засіяв соняшником. Тепер переміщаємося на ту точку, де зараз стою я, і бачимо, що оце все поле пахне різнотрав'ям. Переміщаємося вліво. Ідуть гарні насадження дерев різних. І трошки позаду мене відразу йде соняшник. Від соняшника до того будинку, який ми купили, метрів 500. А зараз подивіться, яке гарне це поле зблизька. Ось такими квітами усіяна вся оця територія. Різнотрав'я буде дуже смачне. Ви бачите, як активно працюють бджоли на цій території. Все поле прямо гуде. Гуде від роботи. Хлопці, які поїхали зі мною упорядковувати територію біля будинку, зараз вчать мого сина їздити на машині. Вон далі там, якщо видно, щось там вони дергаються, смикаються. Зараз будуть їхати. На зустріч до баті буде син їхати. Тренується 16 років. Але вже хоче їздити, крутити руля. І це добре. Так, ось їде мій синаша. Давай! Це вже, здається, п'ятий круг нарізають. То що, виходить? Нормально. А зараз ми виїхали на розвідку. Подивіться, де тут цвіте соняшник? Димасик, що там? Дайте камеру, я покажу народу. Кругом соняшник. А там балочка. Ай, балочка. Пчолки будуть літати такого. Взяла би Дунмеда і так назад. Романич? Є! А зараз ми бачимо аскетичну вечерю бжоляра.
Що там ледарі? Їсти хочуть? Помарились. Скоро буде. Водки хочеться. Тимочка, ми вже повечеряли, хорош.